Роман питає. Доброго дня, Олександр, цоколь утеплений ЕППСом, фінішне оздоблення, фарба. Чи достатньо буде поштукатурити цементно-піщаним розчином? Цементно-піщаним розчином, яку сітку використати і яку фарбу? Чи запропонуєте свій варіант? Ну, Романе, для цоколя у нас є, скажімо так, як ми відповідь збудуємо. Коли ми проєктуємо будинок, ми спираємось на якісь принципи. От у мене принцип, що коли ми збудували будинок, нам не потрібно його обслуговувати. Всі, він працює на нас. Ми в ньому просто живемо. Розумієте? Тому з цієї точки зору оздоблення цоколя повинно бути износостійке. Тобто мати низький коефіцієнт водопоглинання, це підвищує морозостійкість, витримувати удари, тому що цоколь – це зона ноги, всякі тачки, тележки, тобто може бути десь удар чимось. Далі – це дощ з піском, абразив, бруд і так далі. Тому на цоколі зазвичай використовують матеріали, котрі ударостійкі, ізносостійкі і мають низький коефіцієнт водопоглинання. Яка фарба задовольняє цим параметрам? Ну, ебоксидна. Все, максимум. Але люба фарба, вона не скриває недоліки, вона їх проявляє. Тобто, якщо ви навіть зробите фінішну шпаклівку ідеально гладкую, і десь буде така царапінка, трошечки царапінка, фарба її проявить. Обов'язково. Тому такі властивості у фарби. Вона проявляє такі речі. Тому найчастіше все ж таки на фасадах використовують матеріали, котрі мають шероховатості. Вони дозволяють візуально скривати неровності, недоліки. Тому що фасад він великий, стоять ліса, подмості, вони заважають зробити ідеальну поверхню. Це все ж таки на внутрішнє оздоблення. Тому там використовують такі от доволі грубі, шероховаті матеріали. Наскільки фарба цим умовам задовольняє? Сумніваюсь, чесно кажучи. Мені здається, що фарба на цоколь – це не найкращий вибір все ж таки оздоблення. Мінімум – це може бути декоративна штукатурка на основі ебоксидних клейов. Тобто вона ізносостійка, низьке водопоглинання. Але так, основа повинна бути також ударостійкою. Тобто ви на цоколь треба використовувати міцну сітку 330 грам на метр квадратний. Далі шпаклівка на цементній основі. І найголовніше, щоб ви коли робили оздоблення, пам'ятали про те, що не можна допускати підсмоктування вологи. Тобто, у нас є цокольна частина, у нас є з вами якесь вимощення. І ось, коли ми з вами робимо сітка-шпаклівка, вона не доходить до вимощення десь біля 5-10 мм. От коли ми потім робимо оздоблення, немає значення, плитка, фарба, декоративна штукатурка, оце місце заповнюється поліуретановим герметиком. Це фінішне оздоблення вимощення у вас. Тобто, от саме такий захист для того, щоб коли дощ, сніг, щоб не було капілярного підсосу вологи знизу. Сітка, вона от за рахунок того, що має оці волокна, вона підсмоктує оцю вологу, якщо ви цього не зробите. І потім морозом починає руйнувати оце оздоблення. Тому все ж таки я вважаю, що на цоколь краще використовувати матеріали, такі як плитки, камінь натуральний, камінь штучний, імітація каменю, бетонної плитки якісь там. Тобто такі доволі міцні оздоблювальні фінішні матеріали. От, ну а фарба, ну це мінімум ебоксидне двохкомпонентне. Все, але сказати, що це буде отак от, ах, як красиво. Ну, не знаю, разве що ви її там чіпсами якимось прикрашите, так покидаєте. Ну, це технологія підлог, але хто зна, хто зна. Справа. Дякую, Володю, дякую. Так, що у нас там справа, друзі? От. Да що ж ви за... 100 від 100 гривень. Третій раз ви обираєте той самий від 100 гривень. Все, добре. Подивимось з вами, друзі, скільки у нас від 100 гривень було донатів. От, так, де воно у нас тут?
Давайте подивимося, Боже мій, Боже мій, Боже мій. Давай, запускайся. Я відкрив, але десь випадково закрив. Спеціально відкривав, щоб у нас було все зручно. Так, дивимося. Значить, друзі, наша спільнота підтримала Збройні Сили України на 219 тисяч гривень. У нас іде 14-й збор, ми зібрали вже 7650. Залишилось трошки, щоб я гроші перерахував волонтерам. І дивимося з 31-го числа, да, з п'ятниці. З 31-го у нас 1, 2, 3, 4 донати. От на 4 питаннячка я відповім. Якщо хтось продонатить під час вебінару, відповім на більшу кількість питань. Добре, ну все, погнали. На 4 питання даємо відповіді. Яка оптимальна товщина стяжки для теплої підлоги? Так, я вже відповів на це питаннячка. Так, не хочу.